операції. Ці операції ми умовно будемо позначати плюс і помножити. Це ніяким образом не означає, що F є числовою множиною, а це звичайна дія додавання, а це звичайна дія множення. Ні. Це довільна множина. Це довільні операції, на які накладаються певні обмеження. Наприклад, ми вже казали, що плюсом ми маємо право позначати тільки комутативну операцію. Тому звідси зразу видно, що оця операція буде комутативною. Оця якою завгодно, ну, в плані комутативності. То таку множину з двома операціями ми будемо називати кільцем. Якщо виконані наступні умови. По-перше, кількість елементів у множині R має бути не меншою за 2. Як мінімум 2 елементи. Якщо там один елемент, то такі множини і розглядати не цікаво. Той один елемент має бути А плюс А дорівнює А, А помножити на А дорівнює А, ну, тобто щось там таке буде. Незрозуміло, як нащо воно треба і нащо розглядати такі випадки. Так, R містить як мінімум 2 елементи. Далі. Якщо ми розглянемо оцю множину з однією тільки операцією додавання, то отримаємо А велику групу. Відносно першої операції R є А великою групою. Відносно другої операції F є напівгрупою. Що означає, що це напівгрупа? Операція асоціативна. Більше ми нічого від неї не вимагаємо. Тут треба зауважити, що в деяких підручниках, особливо в підручниках, які написані не для як ми з вами, а для фундаментальних алгебраїстів. Оцей третій пункт звучить трохи інакше. І якщо вам, до вас потрапить такий підручник, і ви побачите інше визначення кільця, щоб ви не лякалися, ой, мене неправильно вчили, а розуміли, що може бути і таке означення. І звучить воно так. R з операцією множення є моноїдом. Наприклад, коли я вчилася на мехматі, то нас вчили саме так. Зразу там одиницю туди додали і все. І інші ніякі кільця не розглядаємо. Але ми будемо розглядати більш загальний випадок. А отаке кільце будемо називати кільцем з одиницею. Це означення я введу трохи пізніше. І четверте. Виконуються закони дистрибутиви. Для будь-яких А, Б, С, що належать R, виконуються такі рівності. А помножити на Б плюс С дорівнює А помножити на Б плюс А помножити на С. І крім того, Б плюс С помножити на А дорівнює Б А плюс С А. Чому нам треба написати і таку рівність? Тому що отут про комутативність операції множення нічого не сказано. Якщо, якби вона була комутативною, то ми могли б написати або оце, а інше випливало з другою. Але у самому загальному випадку потрібно оці обидві рівності писати. Так. Це було означення кільця. У нас буде сьогодні багато прикладів кілець, але щоб ми могли попрацювати з тими прикладами і розглянути їх властивості для кожного кільця, свої властивості, ми спочатку введемо ще деякі означення, які бувають в кільці, які бувають елементи в кільці і так далі, і так далі, а потім вже будуть приклади. А зразу ми вивчимо властивості елементів кільця.
нас 0 – це нейтральний елемент відносно операції додавання. Пам'ятаєте, ми казали, коли операція комутативна, то ми можемо для неї використовувати таку позначку і для відповідного нейтрального елементу використовувати таку позначку. Це не число 0. Це не число 0. Це нейтральний елемент відносно додавання. Всі розуміють різницю? Ну, сподіваюся, що всі. Нехай це нейтральний елемент відносно додавання. Тоді для будь-якого А, що належить R, виконується наступне. А помножити на 0 вирівнює 0, помножити на А вирівнює чому? А. Да, ви що? Ну, ні, це ж відносно. Ще раз, це нейтральний елемент відносно додавання і ніяк не множення. І коли ми оце доведемо, то ми зразу звідси буде наслідок, що нейтральний елемент відносно додавання ніколи не може співпадати з нейтральним елементом відносно множення, якщо він є у кільці. Так, і друге твердження. Для будь-яких А і Б, що належить R, виконуються такі рівності. Мінус А помножити на Б дорівнює А помножити на мінус Б і дорівнює мінус АБ. Скажіть мені, будь ласка, чим ці три вирази відрізняються? Що отут у мене написано? Що це таке? Протилежний, правильно. Це не знак мінус в нашому числовому розумінні. Оце елемент протилежний до А відносно операції додавання. Отут А множиться на елемент протилежний до елементу Б відносно операції додавання. А тут записаний елемент протилежний до добутку АБ відносно операції додавання. Тобто, грубо кажучи, оцей мінус можна перекидати звідси сюди, як завжди ставити перед дужками. Ну і зараз ми це будемо домовити. Які є пропозиції щодо доведення першого твердження? Ми знаємо, що таке нейтральний елемент. Що в нас взагалі є? Є нейтральний елемент і є деяка множина з двома операціями. Ці, ну, тут додавання начебто явно не використовується, але воно там є. І ці дві операції є дистрибутивними. Як би нам використати, що це нейтральний елемент? Тут можна нульки в виді суми елемента і противоположного. Краще ні. От 0 плюс 0 розлучала пропозиція. І чому це буде дорівнювати? Нулю, тому що 0 нейтральний. Так. Тепер згадаємо, що в нас є дистрибутивність. І домножимо на А ліву і праву частину. Ну, домножимо, наприклад, зліва. Потім ви самі домножите справу. Отримуємо А помножити на 0 плюс 0 дорівнює А помножити на 0. Розкриємо дужки і отримуємо А помножити на 0 плюс А помножити на 0 дорівнює А помножити на 0. І оцей перехід звідси сюди ми здійснили, завдячуючи властивості які? Дистрибутивності. Тобто звідси сюди ми використали дистрибутивність. Так, тепер дивіться, в нас тут додається однаковий елемент, отримуємо цей однаковий елемент. До лівої і до правої частини додамо, що додамо? Протилежний у цьому елементу відносно дії додавання. Додамо мінус А помножити на 0. Ми ще не знаємо, що це за елемент. Ми його додамо. Так, тоді в лівій частині що у нас залишиться? Оцей додаток з одним з оцих додатків знищиться. В лівій частині залишиться тільки А помножити на 0.
два взаємно обернених елементи, то отримаємо нуль. От, власне кажучи, першу частинку ми довели. Щоб довести оцю рівність, треба проробити аналогічні вправи, але домножати треба справи. Залиште кілька рядочків і самостійно, в якості домашнього завдання, доведете оцю рівність, домножуючи справи. Так, є сюди питання. З цього твердження зразу випливає наслідок, що якщо у кільці є одиниця, тобто нейтральний елемент відносно множення. Тут я під одиницею розумію нейтральний елемент відносно множення. Якщо він там є, то 0 не дорівнює 1. Коли я пишу те 0 не дорівнює 1, я не маю на увазі, що число 0 не дорівнює числу 1. Що я маю на увазі? Що елемент нейтральний однієї операції не є елементом нейтральним іншої операції. Саме так, що нейтральні елементи відносно додавання, відносно множення у кільці ніколи не будуть співпадати. Вони могли б співпасти, якби це було кільце з одного елементу. Але ми такі кільця не розглядаємо. Так. Сюди питань немає, тоді переходимо до наступного вершення. Yeah.
дивіться. Дивіться. Нейтральний відносно множень. Ну, таке може бути. Кільце не зобов'язане містити нейтральне відносно множення, але припустимо, що він там є. І нехай А деякий елемент кільця. Елемент А називається оборотним. Якщо існує такий елемент А в мінус першому у цьому ж кільці, що А на А в мінус першому дорівнює А в мінус першому на А дорівнює нейтральному відносно множенню. Ну, тобто для якихось елементів кільце може, якісь елементи кільця можуть мати обернене відносно множення, якісь не можуть мати. Якщо у кільці немає нейтрального відносно множення, то говорити про оборотні відносно множення взагалі не коректно. Ну, а якщо є одиниця, то принаймні, якщо є нейтральне відносно множення, то принаймні один оборотний елемент у цьому кільці буде. Що це буде за елемент? Оця ж сама одиниця, сама до себе завжди оборотне відносно множення. Далі стосовно термінів. Дуже часто студенти путають термін оборотний і обернений. Оборотний елемент – це той, який має обернений. А обернений до А – це елемент А мінус першого. Тобто, коли ми кажемо, нехай елемент А обернений, зразу виникає питання, до кого він обернений, до якого елементу обернений. Тому казати, нехай А обернений елемент, крапка, некоректно. Треба казати, нехай А оборотний елемент. Тобто, в ньому є А мінус першого. Так, це було значення друге. Значення третє. Називати дільниками одиниці.
Замість того, щоб казати, нехай А – оборотний елемент кільця Е, я буду казати, нехай А – дільник одиниці. Звичайно, це стосується тільки тих кілець, в яких є нейтральний відносно множення. Так, означення четверте. Ми будемо казати, що елемент А належить Е, є дільником нуля. Лівий дільник нуля. Лівий дільник нуля. Якщо відповідно існує таке С, що належить Е, що А на С дорівнює нулю. Відповідно, запишете самостійно, що таке правий дільник нуля. Ну і коли ми будемо в некомутативному кільці казати, не уточнюючи, нехай А дільник нуля, це буде означати, що А є або лівим дільником нуля, або правим. Але в більшості випадків, коли ми будемо вживати слово дільник, ми будемо працювати у комутативних. Цих означень немає. Далі ми будемо, наприклад, відпрацьовувати всі ці означення. Але спочатку запишемо типи кілець. До речі, можете тут потренуватись і подоводити такі твердження. Якщо А лівий дільник одиниці, то А не правий дільник нуля. Якщо А правий дільник одиниці, то А не лівий дільник нуля. Ну і так далі. Ці твердження будуть допоміжними при доведенні одної з ускладнених задач, яка є у цих методичних розробках. Наприклад, у скінченому кільці всі елементи є або дільниками нуля, або дільниками одиниці. Тобто у скінченому кільці елемент або дільник одиниці, або дільник нуля. Дільник одиниці мається на увазі і лівий, і правий. Я наголошую, що це виконується в тому числі і для некомутативного кільця. А от в нескінченому некомутативному кільці це твердження порушується.